З проханням про допомогу мама Андрія звернулася до журналістів у червні. Хлопця збиралися прооперувати в ізраїльській клініці, і для цього потрібно було зібрати 35 тисяч доларів. Так як кошти на картку збирались дуже повільно, родина звернулася у київську клініку. Ми віримо в те, що все буде добре, і Андрій видужає хоча б частково для того, щоб ми продовжили збір коштів і відправили його на Ізраїль. Часу просто немає чекати, тому вимушені зробити операцію в Києві. Ця операція вперше проводиться в Києві, тобто вони ніколи не оперували таких захворювань, але вирішили оперувати, тому що немає можливості чекати. Аби хоч якось пришвидшити збір коштів та допомогти сім'ї Андрія Хробуста, Богдан Копчинський спільно з Ольгою Сердюковою, яка очолює благодійний фонд «Зігрі любов'ю дитину», провели аукціон, де була зібрана сума 31 тисяча гривень. Я вважаю, що якщо будуть люди об'єднаються на добро, не тільки ті дії, які сьогодні в державі, це велике горе, але ще велике горе, коли хвора дитина. І кожна дитина має від Бога, вона має шанс на життя. І я думаю, що ми повинні, перш за все, всі об'єднатися на добро і давати цей шанс, і просити у Бога цьому хлопчику здоров'я, перш за все, тому що це син своєї держави. Участь у благодійному заході взяли майстри прикладного мистецтва та місцеві художники, роботи яких були продані учасникам аукціону. Підтримати Андрія Хробуста приїхала з Києва відома оперна співачка Олена Гребенюк. Свого часу вона брала участь у благодійних концертах по збору коштів для Богдана Копчинського. Кожен раз стараюся відкликатися людям, якщо їм потрібна допомога. Кожен раз. Якщо я маю таку можливість це зробити, тому що іноді буває таке, що немає можливості, фізично немає можливості приїхати і виконувати. Я роблю те, що я добре вмію робити, я пою. Душа розкривається, людям дуже подобається. І благодаря тому, що я пою, вони підтягуються. Во-первых, у мене є своя ціль цьому. Я підтягую людей к високому іскусству, к тому, щоб їх душа жила, цвіла. І тоді благотворительність – це буде як, знаєте, як слово «покушати». Це буде вже не нечто таке, що не можна осознати, зрозуміти, що живе в душі далеко не у кожного людини, а це буде абсолютно нормальна составляюча життя, і буде це вже називатися зовсім інакше. Зібрані кошти передали мамі Андрія. Вони хлопцеві дуже необхідні, адже попереду довгий шлях реабілітації та одужання.